створення коронне. Знаю, так, да, царство небесне. Да. Горінь до нас туди під'їжджав. Так. Там, де ми стояли, горінь під'їжджав. Чало, під'їжджав на машині туди так. І каже, а чого ви людей не задіюєте? Вон люди стоять в селі. Я кажу, ну як ви думаєте, ми до них підходимо, з хати вийшли так от, на вулицю, до нас не підходять. Стоять і розказують, нормально відносяться. Підходиш, вставайте з нами. Та ні, ми тут стоїмо. А він каже, а в Житомирі люди вийшли житомиряни і стали. Я кажу, ну почекайте, ну то це житомиряни, а тут в селі кожен думає, хто його знає, що завтра моя буде. Моя хата з краю. Ну так, і хто його знає, що буде. Ну перше, люди ще бояться, бо тих, що режим. Вони сьогодні ще бояться. Вони ще сьогодні бояться. А що?